Не залишити побратима на полі бою їх навчила війна. Тепер гуртує їх разом спорт. А ще історії вимушеного повернення, які не завжди змінили їхнє життя. 19.06.14 року ранили. 19.06.14 року мене поранили. 4 місяці я лежав у львівському шпиталі, місяць у реанімації. Сам я з Дніпропетровська та залишився у Львові, бо тут розпочалось нове життя, якого я вдома не знав. Життя на візку. Я сам з Дніпропетровська, а залишився у Львові, так як життя заново почалася. Нове життя 1,5 роки тому розпочалося і у Сергія. Втім, хлопець не покинув військової служби, а продовжує її в Академії сухопутних військ. Адаптуватися до нового побуту в тилу капітанові допоміг спорт. Тому він вирішив згуртувати своїх побратимів у іграх героїв. Можливо, ще гірше, ніж у нас. Не можна відчаюватись в складних ситуаціях. Треба опановувати себе, брати в руки, працювати над собою. Іти тільки вперед. Ось. Таким чином ми хочемо мотивувати людей, надихати їх на нові справи. А змагатимуться військові у кросфіті. Це комбінаційний вид спорту, який включає в себе елементи важкої та легкої атлетики, пауерліфтингу, гімнастики і навіть плавання. А готуються до змагань хлопці по-особливому. То я вже підбираю, які саме вправи можна використовувати для тих чи інших хлопців. Тому що кожен має певний характер травм, хтось на візку, хтось на своїх ногах, хтось з протезом, і в кожного є якісь обмеження. Для когось щось можна, щось не можна. За правилами ігор, військовим треба буде безупинно швидко виконати до 5 різних вправ. Та перемогти герої мають перш за все себе. Це така свого роду інтеграція і соціалізація, як для хлопців, які отримали поранення в АТО, так і для людей, які мають побутові травми чи виробничі травми. Просто вилазити зі своїх черепашок, перемагати себе в першу чергу, бо саме складне – це перемога над собою. А вже всі решта медалі, кубки і регалії – це вже по ходу дій. Відбудуться змагання у суботу о 14.00 на СКА. Оленка Кук, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.